Всім привіт! У цьому відео ми хочемо нарешті розібратися, який інструмент вибрати – перфоратор чи ударний дриль. За приклад ми візьмемо ударний дриль моделі TA01214 та перфоратор TA01355. Почнемо. Ударний дриль TA01214 – це інструмент, що добре підходить для сверління отворів в металі та металевих конструкціях, деревині різної твердості, пластмасі та інших матеріалах. А вже додатково не можна вкручувати та викручувати шурупи, шліфувати, змішувати будівельні суміші та окремо можна виділити буріння. Щоб краще розглянути відмінності, давайте подивимось, що знаходиться всередині ударного дрилю. Нам цікава ось ця деталь, яка називається храповик. Коли мотор працює, він починає обертатись, входячи та виходячи в пази. Так з'являється ефект удару, але слабкіший, ніж у перфоратора. Тому для буріння дрилем в бетоні або цеглі нам потрібно буде тиснути на інструмент, так як в більшій мірі саме від наших зусиль буде залежати сила удару та швидкість буріння. Що я маю на увазі, ми покажемо трішки пізніше, коли будемо тестувати наш інструмент. Проте у дрилів значно вища точність свердління, що дуже зручно при роботі з менш твердими матеріалами. Це досягається за рахунок фіксації оснащення, великої кількості обертів і можливості їх регулювання. А невелика вага інструменту дозволяє працювати протягом довгого періоду часу. Тепер до перфораторів. Якщо ми кажемо про прямі моделі, то вони, на перший погляд, дуже схожі. Давайте подивимось на модель Техас 01355, що використовується для таких робіт, як свердління з ударом, для буріння бетону, цегли та залізобетонних конструкцій, удар для збивання плитки або штукатурки, сколювання цегли та штробління стін. А також перфоратор має функцію свердління для деревини та металу. Але для цього необхідно приєднати патрон з хвостовиком типу SDS+, або замінити патрон, як на моделях DFR. Ось ударний механізм, що знаходиться всередині перфоратора. Перш за все, ви можете побачити різницю у розмірах з механізмом ударного дрилю. При роботі двигуна вал провертається і починає рухатись так званий п'яний підшипник. Його зворотньо-поступальні рухи створюють тиск всередині поршню, що призводить до удару бойком по оснащенню. Саме це дає нам можливість легко бурити отвори. А зараз обіцяний тест, де ми з вами будемо робити однакові поглиблені отвори в бетоні за допомогою перфоратора і ударного дриля. Почнемо з дриля. Як бачите, при роботі мені доводиться тиснути на інструмент, щоб бур пробивався глибше. Отвір ми зробили за 1 хвилину. Тепер те ж саме ми зробимо за допомогою перфоратора. Я здебільшого просто тримаю інструмент, не натискаючи на нього. Він все робить сам і справляється із завданням за 15 секунд. Як ви бачите, перфоратор краще справляється з бетоном, але і важить майже в 2 рази більше дриля. Тобто при дрібних роботах працювати ним буде не завжди зручно. А якщо у вас є тільки дриль і потрібно зробити багато отворів у бетоні, то, на мою думку, краще придбати перфоратор. Друзі, можна зробити логічний висновок. При покупці інструменту завжди варто пам'ятати, які завдання він повинен виконувати, і в залежності від цього робити свій вибір. Моя вам порада. Якщо ви хочете інструмент, яким будете виконувати дрібні домашні задачі і пару раз на рік робити отвори для карнизу, тоді беріть ударний дриль. Ну а якщо планується капітальний ремонт або будівництво, тоді без перфоратора вам не обійтись. Скажіть, чи вважаєте ви ці два інструмента взаємозамінними та в яких випадках? Посилання на ударні дрилі і перфоратори торгової марки Техас я залишу під цим відео, а ви підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, ставте лайк і, звичайно, тисніть на дзвіночок, щоб він підказав вам, коли вийде наступне відео. Всім удачі та до зустрічі!